Друзі, всім привіт! Сьогодні дуже гарна погода в Одесі, тому вирішив пройтися до моря. Ну і записати вам відео. Сонячні Одеси вже починається, буде завжди тепла погода. Скоро почнеться пляжний сезон. Ось. Ну і зараз покажу вам море. Вон, бачите, за моєю спиною. Дуже гарно. Давно не знімав Одесу, як вона є з моря. Давайте подивимося. Багато людей вийшло сьогодні. Море чисте, мабуть, холодне. Бачив медуз. Люди на піску сидять, хтось загорає, відпочивають. Все, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей. Слава Україні!